та більш ніж 570 осіб, які були вимушені покинути своє житло в зв'язку з такими тяжкими обставинами. Всі будівлі підлягають відновленню. Гроші на консервацію виділяються лише з міського бюджету. Є прихильники, які кажуть, краще побудувати з нуля. Є прихильники, які кажуть, ні, я хочу, і особисто власник, я хочу повернути собі свою квартиру саме тут. Я тут виріс, тут прийшло моє дитинство. Пане Вікторе, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Сьогодні будемо з вами говорити про метод консервації пошкоджених або повністю зруйнованих будинків внаслідок атаки окупантів. Власне, на сьогодні, якщо говорити про цифри, скільки маємо в Запоріжжі пошкоджених або повністю зруйнованих багатоповерхівок і будинків приватного сектору? Так, дійсно, сьогодні в місті, на жаль, ми вже нарахували більш ніж 533 багатоквартирних будинка, які пошкоджені внаслідок обстрілу Російської Федерації житлових будинків мирного населення, з яких 11 частково зруйновані, це дає повністю зруйновані квартири, пошкоджені місця загального користування. Якщо казати про будинки приватного сектору, то вже ми нараховуємо більше, ніж 575. Якщо врахувати ще останній приліт, то буде вже майже 600, з яких 14 будинків повністю зруйновані і взагалі, можна сказати, що їх станом на сьогодні вже не існує, і вони, відповідно, в них непридатне і мешкання. А якщо говоримо про людей, власне, мешканців багатоквартирних будинків, приватного сектора, скільки залишилося взагалі без житла або де житло частково зруйновані, і вони вимушені проживати поки в інших місцях? Більше ніж 570 осіб, які були вимушені покинути своє житло в зв'язку з такими тяжкими обставинами. Бачимо, що, власне, як в всій Україні, так і безпосередньо в Запоріжжі застосовують метод консервації будинків. Власне, що це за метод? Є відповідна, до речі, постанова Кабміну 1183, яка передбачає порядок консервації, передбачає, які будівлі підлягають консервації. Ну і, по-друге, я вважаю, що як охайний власник комунальної власності, як охайний власник на своїй території, в місті, ми зробили саме такий захід з консервації для того, щоб, по-перше, зберегти основні несучі конструкції будівлі, тому що тоді дійсно ніхто не розумів, яка буде в подальшому доля цих будинків. І після того, як ми по кожному будинку отримали експертний технічний звіт, і за висновками якого всі будівлі підлягають відновленню шляхом капітального ремонту, реставрації, звичайно, було прийнято рішення на рівні міської ради для того, щоб зберегти і в подальшому відновити це житло, такий от метод консервації. На перший погляд він дуже простий. По-друге, ми вважаємо, що ми трошки скриваємо негативний образ зруйнованих будинків і особисто це стосується тих будинків, які розташовані на центральних вулицях міста. І таким чином ми, я впевнений, показуємо і мешканцям, і підіймаємо бойовий дух, і настрій. Тобто закриваємо іншу сторону, морально-етичну сторону для нашого міста в цілому. Тобто два основних напрямки – це збереження конструктиву будинку і, по-друге, це естетичний вид, естетичний погляд будинків, погляд в місті для подальшого, для найшвидшої нашої перемоги. Найголовніша мета – це захистити від навколишніх наслідків дощ, сніг, вітер, тому що, якщо казати і залишити незаконсервовану будівлю на десь в міжсезоні на весну, осінь, там протягом декілька місяців, то а може і півроку, то це вже зовсім інша ситуація з будинком, він руйнується. Самі будівельні матеріали, відповідно до своїх фізичних властивостей, які під впливом зовнішнього середовища, вони ще швидше руйнуються, відповідно, в зв'язку з цим буде потреба в більш значному фінансуванні на відновлення. Тому ми вважаємо, що все ж таки ми вірно зробили.
А якось тут визначати, яку будівлю можна консервувати, так, яка, можливо, наприклад, частково пошкоджена, а яку взагалі вже і немає сенсу консервувати? Ми станом на сьогодні законсервували 4 будинки. Повернусь до законодавчих актів. Дійсно, є і відповідна документація, яка передбачає консервувати і фундаменти зруйнованих будинків, і несучі конструкції, і стіни. Тому ми законсервували те, що ми бачимо, що на 100% ми будемо відновлювати. На прикладі будинка Зістафонська 8, де секція цілком одного під'їзду була зруйнована і залишилась окремо стояча друга секція четвертого під'їзду. На жаль, ми не бачимо сенсу цього робити, тому що вона в подальшому відповідно до проектно-кошторисної документації, відповідно до проекту, який розроблюється на відновлення, буде демонтуватись і на місці цей буде відновлюватись повністю новий під'їзд. Відповідно до проєктної документації. Тому в цьому випадку ми не привикали до методу консервації, тому що нема в цьому сенсу і це економічно неефективно. Усі вікна відразу, у нас є таке завдання, і відразу після прильоту всі ті вікна, які зруйнувались внаслідок або вибухової хвилі, або осколкових снарядів, ми відразу завдяки нашому комунальному підприємству «Запоріжжім сервіс» і наша муніципальна аварійна служба. І ми консервуємо плитами ОСБ вікна. Це була дуже велика потреба в цьому особисто в зимковий період, восени. Тобто, коли було холодно, треба було швидко вирішити питання для того, щоб було більш комфортно мешканцям в своїх оселях. Ви зазначили, 4 будинки на сьогодні законсервовано по Запоріжжю. Так. Це багатоквартирні чи приватний сектор? Це багатоквартирні будинки, а якщо повернутися до приватного сектору, то я кажу, що підхід у нас такий, що у нас завдяки і нашим міжнародним партнерам, які нам допомагають і з матеріалами будівельними, і завдяки нашим міжнародним фондам, і українським фондам, дуже велика подяка. Сьогодні вони допомагають нам з матеріалами будівельними. Частину ми закупаємо саме за рахунок місцевого бюджету і використовуємо саме для заходів з консервації, для заходів з відновлення. Це, наприклад, це шифер, наприклад, це, знову ж таки, плівка, це пліти ОСБ. І по приватним будинкам у нас є завдання в кратчайші терміни відразу зробити заходи, відновити кровлю, зашити вікна, запеніти, тобто повний комплекс таких от термінових рятувальних будівельних робіт. Гроші на консервацію виділяються лише з міського бюджету, чи це, можливо, і державні кошти, або і кошти донорів? Будівельні матеріали ми отримуємо з усіх напрямків, це і фонди нам допомагають, і частково ми покупаємо за місцеві кошти, тому можна сказати, що з усіх різноманітних напрямків ми намагаємося залучити. Ми дійсно звертаємось до всіх за допомогою, і я дуже вдячний, що дійсно сьогодні до міста Запоріжжя інше відношення, не таке, як було раніше, і ми бачимо, що міжнародні фонди у нас з нами співпрацюють, і навіть у нас вже пройшов перший пілотний проєкт по відновленню вікон металопластикових будинках. До нас звернувся міжнародний американський фонд, дуже великий, дуже потужний, з містом Запоріжжя із військовою адміністрацією заключили меморандум. Вже на сьогодні встановили більш ніж 616 вікон в квартирах. Це дійсно, це дуже велика допомога, ми дуже вдячні, і ми цю роботу продовжуємо. Власне, а яку суму виділяють? Питання не в сумі, ми не отримуємо гроші від фонду. Вони наймають працівників, які встановлюють, роблять заміри, і безпосередньо результатом роботи є це вже виготовлення вікна і встановлення вікна в квартирі. Тобто у нас немає ніякої взаємодії з грошами міжнародних фондів. В цьому проєкті ми ніякось не пересікаємось. Ось в цей проєкт пілотний, так, про який зараз говоримо, наприклад, входить також і відновлення приватного сектору, так, допомога? Ми сьогодні опрацьовуємо питання в приватному секторі. Але із практики хочу, як то кажуть, сказати, що дійсно мешканці приватних будинків, вони більш зацікавлені в найшвидшому відновленні в своїх будинках, тому подекуди вони не чекають, а за свої власні кошти, з баченням в подальшому, що можна буде отримати компенсацію через репарації. На жаль, це буде обов'язково після нашої перемоги, тому вони
обов'язково в этом питанні таким чином знаходять виход. А якщо говоримо, наприклад, про кошти з міського бюджету, так, то скільки закладено, саме скільки коштів виділяється на ось таку консервацію, на допомогу в тому, щоб зберегти ті будівлі, які пошкоджені? Ну, я ж кажу, що, на жаль, планово коштів не передбачено. І на сьогодні в бюджеті за цим напрямком грошей нема. Це відбувається, як тільки ми розуміємо вже, скільки коштів треба на цей захід. І коли ми отримаємо доручення від комісії ТТНС, і тоді ми вже цим питанням займаємось і знаходимо ці кошти, і з бюджетними запитами звертаємося до фінансового департаменту, до Анатолія Валентиновича, розглядаємо це питання і вирішуємо. А що краще, скажімо так, оскільки маємо приклади міст в Україні, де, наприклад, будинки будують, ось тут що краще і вигідніше – консервувати чи, можливо, дійсно зносити і будувати з нуля? На сьогодні, дійсно, це, мабуть, одне з найголовніших питань, які, з якого всі споручаються, і є прихильники, які кажуть, краще побудувати з нуля, а є прихильники, які кажуть, ні, я хочу, і особисто власник, я хочу повернути собі свою квартиру, саме тут, я тут виріс, тут прийшло моє дитинство. Тут ми мешкали, і ми хочемо повернутися обратно сюди. І, на жаль, мабуть, на сьогодні ще на 100% не врегульоване питання на законодавчій площині. Наприклад, яким чином лишити інших власників, у яких в цьому ж будинку квартира, їх майно нерухоме відповідно ціле, вони там мешкають. І як лишити їх право там мешкати, зносити абсолютно цілу квартиру, для того, щоб в подальшому запропонувати якесь нове будівництво, коли воно буде, ми ще не розуміємо. Так? Тому питання дійсно двояке, і сперечаємося багато з цього приводу. Ну, і, на жаль, у нас в місті Запоріжжя на сьогодні ми бачимо, що не так багато будується житла нового. І, мабуть, це ще з попередніх часів було обумовлено близістю до ще з 2014 року, до прифронтової зони. Будувати з нуля і консервувати – це різні напрямки, раз. По-друге, якщо багато саме сторонників економічної частини, да, звичайно, будувати з нуля дешевше, ніж відновлювати. Але інколи стає друге питання – а що робити з цим будинком? Тобто потім потрібно виділяти кошти на його демонтаж. Потім треба вирішувати питання надання, мати в місті Запоріжжі дуже надпотужний обмінний фонд житловий, для того, щоб тимчасово надати мешканцям житло, яких ми з квартири будемо виганяти, яких квартира ціла, в якій вони можуть ще проживати. От, наприклад, Соборний 151, 11 під'їздів, і зруйновано майже два. Два під'їзди. Тобто, що робити з 9 під'їздами з іншими? Якщо ми кажемо, що хтось захоче, наприклад, побудувати новий будинок, то ну, це трошки така собі історія. Була експертна комісія, наприклад, відпрацювала будинок, визнають таким, яким придатний для подальшого проживання після відновлення. То люди яким чином? Вони можуть заходити жити вже коли повністю відновлять, наприклад, невистачаючої частини будинку, там, під'їзди. Чи передбачена, власне, відбудова цього всього і відновлення квартири, які, якщо говоримо, ті квартири в під'їздах, які знаходяться подалі, наприклад, від місця, де зовсім немає під'їзду, так, то там, можливо, вони ціліші. Але ті, які впритул, вони, можливо, більш зруйновані. Їх будуть відновлювати, відбудовувати. Ось яким чином далі відбувається? Кожний будинок – це окрема історія. І ця кожна історія формувалася по-іншому. Так? Якщо, наприклад, знов-таки повернутися до Соборного 151, то дійсно руйнування пройшло таким чином, що нам вдалося відновити усі мережі. Мережі водопостачання, електричні мережі, на той час мережі опалення. І нам вдалося залишити інші квартири придатними для проживання. Якщо казати на прикладі будинка Незалежної України 67, то в цьому будинку був зруйнований від газу, було зруйновані внутрішні будинкові мережі, саме ракета прийшла на те місце, де в підвальному полуприміщенні знаходилася електрощитова, елеваторний вузол. І на той час неможливо було запустити інші квартири для того, щоб вони були відповідно до всіх санітарних норм придатними для проживання. Тому по цьому будинку було прийнято рішення, що неможливо. І як тільки у нас з'явилася така історія в місті Запоріжжя, то відповідно за ініціативою була прийнята програма по компенсації для мешканців, житло яких
зруйновано і непридатне для проживання. Таким чином ми хоч якось можемо компенсувати на деякий час або знімати квартиру і платити за це кошти за рахунок цієї програми, або на розсуд власника квартири знаходити десь у родичів, там проживати, у близьких, і ці кошти направляти на інші якісь напрями. Якщо говоримо про багатоповерхові будинки, так, багатоквартирні, де, наприклад, немає під'їзду, його потім яким чином добудовуватимуть, чи це, наприклад, настільки консервують, так, а потім відновлюють ті частини, які вже придатні для житла? По-перше, звичайно, їх відновлюють за тим конструктивним технічним рішенням, яке розроблюється в проєкті відновлення і відповідно яке проходить державну експертизу. І як тільки проєкт пройшов експертизу, це каже про те, що розрахунок зроблений вірно, технічне рішення прийнято вірно, архітектурне відповідне до зовнішнього погляду відповідає архітектурному типу по цьому будинку, по його паспорту. І після цього вже починається відповідно до етапів проєктних робіт і починається відбудова. Я вважаю, що це також по кожному будинку окрема історія, але те, що ми бачимо сьогодні, то ми образно поділяємо на 4 черги. На 4 черги відновлення. По-перше, це відновлення конструктивних елементів, тобто це будівництво тих частин, які взагалі зруйновані і відсутні, тобто це стіни, стеля, перекриття. Другий етап – це стеля, покриття, кровля. Другий етап – це вже відновлення цих квартир всередині, це облаштування для того, щоб хоч якось максимально повернути квартири в той першоначальний стан. Третій етап – це відповідно до законодавства термомодернізація, тому що не можна сьогодні жодний капітальний ремонт на будинок пройти, отримати експертизу без розділу термомодернізації. І четверта вже черга – це облаштування навколо будинка, це прибудинкова територія. Ось і за цим алгоритмом ми рухаємось у місті Запоріжжя в напрямку відновлення житлового фонду. Поки маємо пошкоджені і повністю зруйновані будівлі, але потім вони будуть відновлюватися. Як, власне, з точки зору архітектури? Як воно буде виглядати, естетично чи ні, чи буде вписуватися у той зовнішній вигляд нашого міста? Хочеться, щоб це було і нове життя, нове натхнення, але, на жаль, воно не завжди буде вписуватись в той архетип вулиці, навіть в той архітектурний ансамбль, який має відповідна вулиця. Тому це питання буде завжди стояти перед нами, перед вибором, і ми завжди розглядаємо декілька варіантів. Один, другий, третій. Це стосується не тільки кольорової, да, фарби, кольорів, але це і стосується і саме технічних рішень. Ну і, на жаль, як завжди ж, питання завжди все, що гарно, все, що красиво, все, що нове, воно трошки дорожче. І ось тут також нам приходиться знайти такий консенсус, золоту середину, як то кажуть, для того, щоб намагатись усім угодити і зробити нове, на сьогодні більш современне, більш красиве. Із той кількості будинків, які зруйновані, да, у нас є один будинок по центральній вулиці, ми до нього вже сьогодні зверталися, по проспекту Соборному. Він є архітектурною пам'яткою місцевого значення, тому тут обов'язково буде відновлення тільки в розрізі його паспорту будинку, тому що він під наглядом з цієї точки зору, з точки зору законодавства. Тут вже нічого ми не зробимо. Як був, ми його так само і відновимо в такому самому образі, тому що у нас взагалі весь проспект Соборний, він зроблений в одному типі, розроблявся одним архітектором. По іншим будинкам дивимось, розглядаємо, слухаємо, прислухаємось, намагаємось зробити, щоб всім було гарно в місті Запоріжжя. Пане Вікторе, я вам дякую за розмову. Будемо дивитися, як далі все буде відновлюватися і сподіватися, що мешканці будинків дійсно зможуть повернутися до своїх осель. Це найголовніша наша мета. Ми віримо в перемогу, все для цього робимо. І це буде обов'язкова частина нашої перемоги.